Цей курс – це щось надзвичайне. Це дійсно така подія високого рівня, тому що немає такої системної освіти. Взагалі освіта в галузі догляду за деревами, вона дуже рідкісна. Цінність цього курсу можна на кілька, так би мовити, розділити складових частин. По-перше, це дуже гарний нетворкінг, тобто це налагодження горизонтальних зв'язків. По-друге, звичайно, це освітня, тому що такі знання фактично ми отримуємо вперше. Іменно з точки зору цієї спеціальності tree assessor, тобто інспектор або оцінювач стану дерев, такого в Україні, іменно такої бази знань не було. Визначити, яке дерево аварійне, яке не аварійне, яке дерево потребує якогось втручання, яке дерево не потребує. На це дійсно потрібна певна кваліфікація, певні знання, які, власне, даються в концентрованому виді на цьому курсі. Це дуже класний семінар, рекомендую його пройти всім, хто займається в зеленій галузі, хто доглядає за деревами, хто хоче почерпнути якусь кращу інформацію або краще розібратися в принципах, зрозуміти краще, як дерево себе почуває і що йому потрібно, і на основі цих висновків правильно запроєктувати заходи по догляду за деревом. Вперше, можна сказати, занурилася в світ дерев, дізналася дуже багато про те, як правильно за ними доглядати і які стандарти варто впроваджувати. І мої наміри після цього курсу впроваджувати нові європейські стандарти арбористики на рівні нашої громади. Тобто управління деревами, в першу чергу інвентаризація їхнього стану, догляд за ними, і співпраця, звичайно, з комунальними підприємствами, з їхніми працівниками, щоб обрізка відбувалася в найбільш гуманний спосіб, який відповідає європейським нормам і взагалі людським цінностям, ставлені до дерев. На мою думку, цей курс вирішує одну з головних проблем – це розуміння суспільства взагалі, що таке арбористика, що таке дерева в нашому світі, в нашому просторі, в якому ми живемо, особливо в містах, розуміння їхньої цінності, правильності підходу до догляду за ними і збереження їх в тому вигляді, в якому вони мають бути. І взагалі до співжиття з природою, з навколишнім середовищем. Перш за все, такі гіганти природи – це дерева. І саме з них потрібно починати виховання соціуму в тому, як потрібно взаємодіяти, співжити з природою. Тому цей курс – це великий крок саме в нас в Україні. Він перший. Я дуже щасливий бути до нього причетним. Якщо говорити про цей курс, то насправді я його чекала дуже довго. Я взагалі шукала для себе можливості поїхати на подібний курс в Європу, в Польщу, зокрема, тому що там більш-менш доступно, а в нас нічого подібного не було. Він дає і базові знання про обстеження дерев, і про заходи щодо поводження з деревами, але він дозволяє також і систематизувати наявні знання, тому що ми насправді дуже сильно відстаємо від культури поводження з деревами, яка зараз є у європейських країнах, у Америці, і тому нам це дуже важливо, щоб бути з іншими країнами на одному якомусь рівні цього усвідомлення правильного поводження з деревами. Що саме цікавого було на цьому семінарі? Зовсім інакший погляд співіснування людей і дерев. Тобто тут відкрилися такі аспекти, які допомагають краще зрозуміти, для чого дерево росте, для чого воно існує, як воно захищається, як нам краще з ним співпрацювати, співіснувати. Дуже багато таких дрібних деталей, які дозволяють все-таки подивитися на дерево як на член нашого суспільства, а не просто на дошку чи на дрова. Для мене саме таке відкриття було цього семінару. Я би сказала, що на цьому курсі дуже мені прямо так в тему по часу лягло те, що ставлення до старовікових дерев, воно дуже сильно має бути іншим. Тобто максимальне невтручання і те, що дерева в більшості випадків справляються самостійно.
І важливий момент, який, мені здається, упускає більшість наших громад, це те, що ми посадили дерева і забули в той час, як вони потребують. Для того, щоб не було проблем, коли вони вже стануть зрілими деревами, за ними треба доглядати особливо уважно і дуже правильно в перші 5-7 років після посадки. Ще дуже важливо, що до нас приїхали закордонні спеціалісти з Польщі, з Литви. До цього курсу були дотичні британські арбористи. Тобто ми отримали, так би мовити, досвід багатьох країн, багатьох галузей знань на цьому курсі. Ми змогли поспілкуватися, узнати, як в інших країнах доглядають дерева. І це дійсно величезне значення мав цей курс.